Арбей Джинайет Киевде ерлешкен Қырым прокуратурасы Украина гемеджелерінің махкеме етілмесі алақасы олған Русия махкемечі ве прокурорларының әрекетлеріне Арбей Джинайетіні деп сая. Олар кереш боғасында запт етілді. Октябрның 27-28 күнлері Ахмеджедінің Ишғалчы махкемесі бізім 24 гемеджіні 2 айға тәқіт етті. Русия оларны денізні қанунсыз кешкеніні қабатлай, Украинаға низбетен Русияның тәжавузы Қара деніздегі бейтарaf суларында олған еді. З лютого 2014 року між Україною та Російською Федерацією триває міжнародний збройний конфлікт. Коли мова ставиться про міжнародний збройний конфлікт, то починає діяти міжнародне гуманітарне право або так зване право збройного конфлікту. Дії Російської Федерації щодо наших моряків є незаконними, вони є військовополоненими. І полон – це не вид покарання. Це не злочин. Тому, відповідно, будь-яке їх переслідування кримінальне, воно не допускається.